російських спецназівців Олександрова та Єрофієва в Київському військовому шпиталі відвідав російський консул. За 10 днів після затримання їх в зоні АТО. Коментарів для преси перед зустрічю не давав, від камери відвертався. Подробиці зустрічі поки що невідомі. Нагадаю, 16 травня під час бойового зіткнення поблизу Щастя на Луганщині бійці 92-ї механізованої бригади затримали двох російських військових – Олександра Олександрова та Євгена Єрофієва. В Міноборони Росії тоді заявили, цих спецназівців з російської армії звільнено ще перед Новим роком. Пізніше СБУ оголосила затриманим про підозру в участі в терористичній діяльності.